Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. У Херсонській області в результаті обстрілів загинули троє мирних жителів. Вісім осіб отримали поранення, у тому числі троє дітей. Окупанти 75 разів за добу обстріляли Херсонщину. Били з РСЗВ, мінометів, артилерії, танків та безпілотників. По обласному центру ворожа армія вдарила 9 разів. Снаряди потрапили до житлових будинків. Внаслідок обстрілу троє людей загинули, ще 8 отримали поранення. Серед поранених троє дітей – хлопчики 8 та 13 років, а також 10-річна дівчинка, повідомили у Херсонській ОВА. 20 лютого в Україні згадують героїв Небесної Сотні. Цього дня в Україні траур. Пам'ятний день встановлено указом президента України у 2015 році. В Одесі поклали квіти до пам'ятного знаку на проспекті Шевченка та вшанували хвилиною мовчання тих, хто 9 років тому загинув у центрі Києва. 20 лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Україні згадують учасників масових акцій Революції Гідності 2013-2014 років. Саме 20 лютого, 9 років тому, в центрі Києва загинуло найбільше людей. Їх разом з іншими загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів назвали Героями Небесної Сотні. З метою увічнення сили духу та стійкості громадян, завдяки яким було змінено хід історії України, 20 лютого оголошено Днем пам'яті. Через 9 років після Революції Гідності битва за нашу незалежність триває. За самостійну, вільну і сильну Україну, європейську і демократичну, незалежну і цілісну. І жодного сумніву немає, що ми захистимо все це, що ми реалізуємо мрію українських героїв. Загалом у списках Героїв Небесної Сотні 107 осіб. Цього тижня в Україні відзначають Масницю – свято, що символізує пробудження весни та проводи зими. В церковній традиції Масницю називають сирною седмицею. Адже цей тиждень – останній, коли можна споживати молочні продукти та рибу. А потім починається Великий пост, який тягнеться аж до Великодня. Віряни вважають, що дотримуючись посту, можна очистити душу і тіло від негативної енергії. Про традиції святкування і значення Масниці розповіли у свята Архангела Михайлівському жіночому монастирі. З 20 по 26 лютого в Україні відзначають Масницю – давнє свято слов'ян, що відрізняється великою кількістю традицій, обрядів і повір'їв. За традиціями, Масниця починається в понеділок і закінчується в неділю. Кожен день тижня присвячений певному обряду, а тому несе в собі глибокий сенс. За словами настоятельки свята Архангела Михайлівського жіночого монастиря, традиційно готувалися до свята всі – від дорослих до дітей. Тому Масницю, без сумнівів, можна вважати святом для всієї родини. Ті, хто має гарних зятів, готують цілий день, а потім їх загодовують у тебе своїми млинцями, що вже стало частиною народного фольклору – йти до тещі на млинці. Ну, це дуже гарний звичай, тому що кожна з них в свої млинці вкладає любов. І також ці млинці символізують коло, вічність, багатство, статки, і тому, мабуть, люди в нас здавна люблять і ці свята, і люблять готувати, пригощати, відкривати свою душу всім, дарувати тепло, радість і любов. В церковній традиції Масницю називають сирною седмицею. В цей день ще дозволяється споживати молочні продукти та рибу, щоб підготувати себе до початку Великого посту. Ігуменій Серафіма каже, що святковий стіл може бути різнобарвним, однак головною стравою традиційно лишаються млинці. Головне – це млинці. Млинці з грибами, з ікрою, з різним наповненням. І вони можуть бути прикрашені і так, або інакше. І коли, наприклад, мене запрошують на млинці, я дивлюся, як старанна господиня всі свої знання, всі свої, ви знаєте, якісь фантазії втілює в цьому столі, який символізує масницю, який символізує статок і добробут. Поява Масниці пов'язана з язичницьким богом Ярилою. У давнину люди, що жили на території сучасної України, приносили вищим силам жертву опудало з соломи. Після того, як тут прийняли християнство, церква вирішила не руйнувати народні обряди, а надати їм нового сенсу. І наскільки ми знаємо, ще
язичники, наші предки вже святкували прихід весни зустрічю масляниці, яку потім вони спалювали і водили хороводи. Цей язичницький звичай залишився в народі, адже церква не стала з ним боротися. Для чого? Мабуть, для того, щоб прикликати якомога більше сердець до справжнього змісту цих святкових днів. А зміст в тому, що ми готуємося до Чотиридесятниці, ми готуємося до зустрічі Святого Великого Посту. Масниця увібрала в себе традиції багатьох століть, ставши саме тим святом, яке ми знаємо сьогодні. У 2023 році це ще один привід для одеситів, щоб побути з близькими та відпочити від буденних проблем, каже настоятелька свято Архангела Михайлівського жіночого монастиря. Хочеться побажати всім нашим землякам, співгромадянам, щоб вони в ці веселі святкові дні масляної набралися духовних сил, міці, позитиву. А це дуже важливо, коли нас оточують такі негаразди, коли все дуже і дуже іноді буває гірко. Але ми повинні пам'ятати, з нами сила Божа, з нами Його допомога, з нами свята церква, з нами духовна благодать. І отакі народні, старовинні свята, як масниці, нам і допомагають бути бадьорими, свіжими, веселими, радісними, сповненими любові і, головне, єднання. Попрощалися із зимою та привітали весну. В Одеському музичному ліцеї імені Столярського пройшло святкування масниці. Учні влаштували святковий концерт. Дотримуючись українських традицій, співали веснянки, грали на музичних інструментах, а також влаштували благодійний ярмарок, зібрані кошти з якого підуть на потреби для ЗСУ. В Одеському музичному ліцеї імені Столярського відсвяткували масницю. Викладачі закладу та учні вирішили зануритися в глибину століть і познайомити слухачів з українськими традиціями святкування. Масниця – це традиційне українське народне свято, яке знаменувало закінчення зими і початок весни. Перші згадки про масницю в календарях наших предків датуються 4 століттям нашої ери. Перший тиждень був саїдним, тобто дозволялось споживати м'ясні та інші страви. Другий тиждень називався рябим або переступним. Усі дні можна було їсти м'ясо, крім середи та п'ятниці. В Україні масниця отримала свою назву від слова «масний», тобто такий, що містить багато масла. В останній тиждень перед постом українці вживають багато масних страв. Дозволено їсти масло, яйця та молочні продукти. Але головне під час святкування масниці – це веснянки та інші українські обрядові пісні, якими люди зазивали весну. І в музичному ліцеї святкування масниці розпочалося з концерту. Український фольклор дуже-дуже-дуже багатий. Ми маємо величезну кількість різноманітних пісень на різні теми. В даному випадку це обрядові пісні, які зустрічають весну, це веснянки, які закликають весну, щоб вона прийшла, щоб в нас був добрий врожай, щоб була гарна погода, щоб були дощі. Ось такого плану. Також під час концерту лунала бандура – оригінальний український інструмент, який набрав популярності ще у 16 сторіччі. Після завершення концерту гості ліцею були запрошені до святкового благодійного ярмарку. Учні ліцею разом зі своїми батьками продавали різноманітні вироби, зроблені власноруч,
Витинанки та смаколики, серед яких млинці, були головною стравою. Ми продаємо всякі смаколики, які ми напекли вдома. Млинці, ми напекли кекси деякі, багато чого. Деякі зробили якісь поділки з різинок або бісера. Ми робили разом з мамою. Ми спочатку нажарили млинці звичайні, а потім нажарили млинці з какао. І ми робили це години-дві десь, тому що ще треба було закручувати це, считаючи з цим, рахуючи це. І треба було десь дві години тоді на це. Я принесла всякі такі теж прикраси, серги, та ще я взяла дерев'яні сердечка. Головна мета заходу – зібрати кошти для потреб ЗСУ. Зокрема, є запит від українських бійців на грілки, розповідають у керівництві музичного ліцею. Дійсно, наш ярмарок благодійний, і всі кошти будуть спрямовані на потреби ЗСУ. Саме таким заходом наші дітки також стають волонтерами, беруть приклад зі своїх батьків, тому що багато з них також є волонтерами. Ми пишаємось цим і сподіваємось і надалі на співпрацю з батьками. На минулому ярмарку, який проходив до Дня барабанщика, зусиллями учнів та викладачів ліцею було зібрано 16 тисяч гривень, які витратили на апаратуру для закладу, а також на потреби ЗСУ. За минулі вихідні на міських дорогах сталося кілька серйозних аварій. Постраждали 5 людей, в тому числі дитина. На проспекті Небесної Сотні під колеса Ягуара потрапив хлопчик. З черепно-мозковою травмою дитину шпиталізували. На вулиці Мечникова зіткнулися легковики. Одного з водіїв забрала швидка. Ще одна аварія у Київському районі. Зіткнулися ВАЗ та Тойота. Внаслідок ДТП жінка, пасажир та водій ВАЗ отримали травми, повідомили у прес-службі патрульної поліції. У Суворовському районі внаслідок ДТП тяжкі травми отримав пішохід. Жінка переходила дорогу пішохідним переходом. В цей момент її збив легковий автомобіль. На Миколаївській дорозі автомобіль «Хюндай» збив жінку, яка перетинала вулицю регульованим пішохідним переходом. На момент ДТП світлофор на перехресті не працював. Постраждалу з переламом кісток тазу та вивихом плеча шпиталізували. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезий, повідомили у прес-службі облполіції. Гуманітарна ініціатива «Grain from Ukraine» набирає обертів. У рамках Чорноморського коридору Україна відправляє зерно до Африки мешканцям найбільш продовольчо уразливих країн. У порту Чорноморська Одеської області йде завантаження на судно 30 тисяч тонн пшениці для Кенії. Відправлення здійснюється за підтримки донорів, до яких увійшли Чехія та Словенія. Надзвичайні та повноважні посли цих країн в Україні разом із міністром агрополітики України Миколою Сольським та представниками Всесвітньої продовольчої програми ООН у вихідні відвідали Південний регіон. На власні очі побачили хід реалізації гуманітарної ініціативи та відповіли на запитання журналістів. Ролики крутяться, стрічка повзе, зерно сиплеться. У порту Чорноморськ йде завантаження пшениці на балкер «Велсамітіс». Це судно вже п'яте у рамках ініціативи «Grain from Ukraine». Це гуманітарна продовольча програма, що реалізується під егідою президента України Володимира Зеленського. Її мета – забезпечення зерном найбільш уразливих країн Африки. Це судно, яке ми бачили сьогодні, везе 30 тисяч тонн продовольства. Воно відправиться найближчими днями через протоку Босфор і має прибути в порт Мабаса у середині березня. Завдяки йому продовольчу підтримку зможуть отримати понад 820 тисяч людей. Цей об'єм покриє їхню потребу у їжі на 3 місяці. Програма стартувала 26 листопада 2022 року, у 90-ті роковини початку Голодомору. Реалізується вона за підтримки донорів, до яких увійшли також Чехія та Словенія. Посли цих країн прибули до Чорноморська, щоб на власні очі побачити, як йде процес завантаження. До цього були кораблі на Сомалі, Ефіопії, зараз в Кенії, наступний корабль – Ємен, і там є багато ще інших країн, куди підуть кораблі. Кожне судно – це приблизно 25-30 тисяч тонн пшениці. В першу чергу пшениця, деколи
розглядається кукурудза, але поки що виходила тільки пшениця. Скільки буде всього суден, це залежить від розміру внесків донорів. Приблизно зараз підтверджено, заявлено, що 200 мільйонів різні країни, в тому числі Словенія і Чехія, які вже видали гроші, вони вже пішли на цей корабль, буде потрачено на цю програму. У реалізації Grain from Ukraine також бере участь і Всесвітня продовольча програма ООН. Її представники наголосили на важливості гуманітарної зернової ініціативи як для всього світу, так і для самої України. Ми щомісяця годуємо 3 мільйони українців, які безпосередньо постраждали через конфлікт. Але ця ініціатива дозволяє нам також годувати ще мільйони людей по всьому світу, а також підтримувати фермерів в цій країні, щоб вони мали змогу продовжувати свою роботу. Щоб агрокультурна індустрія не зупинялась і рухала економіку. 750 водіїв вантажівок привезли сьогодні сюди це зерно. На це судно, яке ви бачили. 750 людей, які мають роботи, які в іншому випадку її б не мали. Непряма користь від цієї ініціативи всередині країни просто величезна. І пряма користь для людей в Кенії буде відчутна вже в найближчий місяць. Закриття українських портів на початку війни поставило під загрозу продовольчу безпеку у всьому світі, зазначив спікер. Якщо подивитись на пікові значення продовольчих цін, в березні минулого року, одразу після повномасштабного вторгнення, індекс зріс по всьому світу на 35%. Ця цифра скоротилась на понад 30% після того, як розпочала роботу Чорноморська зернова ініціатива. За час роботи зернового коридору Україна експортувала вже понад 20 мільйонів тонн продовольства. Проте останні місяці вантажообіг знизився. Представники Росії у складі інспекційних груп затримують огляд суден, які прямують через протоку Босфор. Про це йдеться у спільній заяві міністра інфраструктури та міністра закордонних справ України. Через це за останні 3 місяці світ недоотримав 10 мільйонів тонн українського продовольства, а у Босфорі утворилася черга зі 140 суден, повідомили міністри. Через будь-які затримки в роботі зернового коридору, зрештою, страждають українські фермери, сказав під час брифінгу міністр агрополітики України Микола Сольський. Чим менше кораблів заходить, тим менше зерна може вигружатись, тим просто дорожче стає логістика, корабель і все решта, що з цим пов'язано. І за це в кінцевому випадку завжди платить фермер. Тому в нього просто менше грошей для того, щоб засіятись, чи засіятись якісно, чи заплатити своїм працівникам. До війни 90% експорту з України йшло морським шляхом. Сьогодні ця цифра становить 60%. Решта припадає на сухопутні перевезення та річковий коридор Дунаєм. Будь-які перебої з зерновим коридором, тимчасові чи постійні, створюють додаткову нагрузку на всі інші коридори і відповідно збільшують кількість проблем, які там існують. Посли Чехії та Словенії висловили підтримку Україні та заявили про необхідність якнайшвидшого вирішення проблеми. Цього тижня відбудуться активні рухи. Представники українського уряду завітають до Нью-Йорку на заходи ООН. Тому ми зберігаємо оптимізм і сподіваємося, що в результаті всі учасники умови дозволять логістиці цієї ініціативи працювати безперешкодно і беззупинно. Тим часом українські аграрії, незважаючи на всі труднощі, пристосовуються до військових умов і готуються до нової посівної. Вона буде максимальна, я впевнений. Тобто, хто зможе щось сіяти, буде сіяти. І ми очікуємо великий процент засіву посівних площ, які ми контролюємо. І більше того, навіть під окупацією, ми думаємо, що фермери будуть все рівно працювати. І надіємося, що збирати вони вже будуть під нашим прапором. В Одесі затримали чоловіка, який кидав з вікна квартири петарди. Свій вчинок він пояснив тим, що йому заважав галас на дитячому майданчику, і він вирішив таким чином розігнати дітей. На гарячу лінію 102 зателефонували одесити та повідомили, що якийсь чоловік, незважаючи на заборону, запускав з вікна феєрверки та кидав петарди. Більш того, він спрямовував їх у бік дитячого майданчика, де грали діти. На місце приїхали патрульні. З'ясувалося, що господар квартири, з якої запускали піротехніку, п'яний. Він пояснив, що діти дуже голосно грали і заважали йому, тому вирішив їх розігнати. Обстеживши квартиру одесита, поліцейські виявили використану установку від піротехніки.
На місце викликали слідчого. На Дощині затримали групу ухилістів та чоловіка, який допомагав їм незаконно перетнути державний кордон та уникнути мобілізації. З метою легкого заробітку 73-річний житель області, використовуючи закритий телеграм-канал, пропонував послуги з безперешкодного потрапляння за кордон. Спочатку фігурант проінструктував двох ухилистів, щоб ті прибули до Одеси і, знявши номер у готелі, чекали на його дзвінок. Надалі організатор зробив чоловікам псевдодовідку про відрядження до порту, який знаходився у Рені. За свої послуги він вимагав по 4,5 тисячі доларів з чоловіка. Стосовно затриманого відкрили кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі, повідомили у Держприкордонній службі. Зворушливу рятувальну операцію провели в Суворовському районі. Співробітники ДСНС дістали з 3-метрової ями маленьку собачку. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у Суворівському районі Одеси щеня провалилося під землю. З'ясувалося, що малюк впав у яму глибиною 3,5 метри і діаметром всього 10 сантиметрів. Тому для того, щоб його дістати, довелося викликати екскаватор. Коли поряд з ямою викопали траншею, рятувальники спустилися в неї за допомогою сходів і лопатою акуратно викопали тунель до того місця, де була перелякана тварина. Цуценя витягли цілим і неушкодженим і передали щасливій власниці. У вихідні на землі вирувала потужна магнітна буря, викликана сильними спалахами на сонці. Сьогодні людство рухається далі у своєму розумінні різноманітних космічних процесів і навіть вчиться їх передбачати. Але ще півтисячоліття тому про це й не йшлося. Цими днями вчена спільнота святкує 550-річчя від дня народження Миколая Коперника, астронома, який зробив перший крок до нинішнього уявлення людини про те, як влаштований світ. 550 років тому, 19 лютого, в Польщі народився Миколай Коперник, вчений, який змінив уявлення людства про навколишній світ. Заслугою Коперника є те, що він совершив настоящую революцію не тільки в науці, але в цілому во всьому общественному сознанні, оскільки він заявив про те, що центром світу є не Земля, а Сонце, і всі планети, в тому числі Земля, вращаються вокруг Сонця. Теорія Коперника не була бездоганною, зазначає Михайло Рябов. Ще до нього існувала теорія Птолемея, яка набагато краще дозволяла розраховувати розташування планет на небі. Коли стали поміняти теорію Коперника, оказалось, що ошибки тут достатньо великі. Тому виникали, звісно, спори о вірності теорії, яку излагав Коперник. Но астроном Йоганн Кеплер вследствие наблюдений Марса показал, что теория Коперника верна, просто летают планеты не по круговым орбитам, как полагал Коперник, а по эллиптическим орбитам. Незважаючи на неточність своєї теорії, Коперник заклав основи революції в астрономії, яку потім продовжили інші вчені. І в їх числі, звісно, і Галілео Галілей, який написав замечательну книгу «Діалог о двох системах міра» Птолемеєвої і Коперникової. А Ньютон в последующем создал теорию тяготения, которая сумел объяснить уже, как физически происходит вот взаимодействие между Солнцем и планетами. Сьогодні людство рухається далі у пізнанні світу. Вченими вже виявлено 3 тисячі планетних систем навколо інших зірок. Але ці системи дуже відрізняються від нашої. Наша система попала в число достатньо рідких сонячних систем. Чому? Да потому что размещение планет в нашей Солнечной системе таково, что небольшие, но твердые планеты, такие как Меркурий, Венера, Земля, Марс, расположены близко к Солнцу, а более большие планеты, газовые гиганты, Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун, располагаются дальше от своей, нашей звезды Солнца. В інших планетних системах подібна впорядкованість практично не спостерігається, зазначає одеський астроном. Сьогодні пошук планетних систем, подібних до нашої, є одним з основних напрямків роботи вчених. Але без відкриття Коперника, здійсненого 550 років тому, рух прогресу був би неможливим. Відкриття, зроблене Коперником, може в якійсь степені ще сьогодні усилюватися тими новими даними, які отримують астрономи, порядки понимания того, где и как мы можем найти планетную систему, подобную нашей Солнечной системе. Так что вопросы эти остаются, исследования продолжаются,
И открытие такой планетной системы, как наша, станет, конечно, тоже величайшим достижением современной науки. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.